пропонується встановити комунальному підприємству «Смілокомунтеплоенерго» тариф на теплову енергію з урахуванням меморандуму про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання теплової енергії. Підприємство розрахувало тариф, подало на тарифну комісію, тарифна комісія розглянула. Тариф на затвердження виноситься наступний. Тариф на теплову енергію – 2544 гривні за гігакалорію. Це для споживачів населення. З такими складовими. Тариф на виробництво теплової енергії – 1895 гривень 89 копійок за гігакалорію. Тариф на транспортування теплової енергії – 594 гривні 99 копійок. Тариф на постачання теплової енергії – 53,12. Тариф на послугу з постачання теплової енергії – 2544 гривні. Пунктом другим даного рішення передбачено, що застосовувати тариф протягом опалювального періоду 2021-2022 року до кінцевих споживачів категорія населення буде згідно старого тарифу, який був затверджений 2019 року рішенням номер 83. Встановити тарифи на теплову енергію, її виробництво та транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії для категорії споживачів, бюджетні установи та організації з ПДВ. Тариф на теплову енергію – 4007 гривень 28 копійок з такими складовими. Тариф на виробництво теплової енергії – 3179 гривень 9 копійок. Тариф на транспортування теплової енергії – 775 гривень 7 копійок. Тариф на постачання теплової енергії – 53 гривні 12 копійок. Тариф на послугу з постачання теплової енергії – 4007 гривень 28 копійок. Пунктом 4. Встановити тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуг з постачання теплової енергії для категорії «Інші споживачі» з ПДВ. Тариф на теплову енергію – 5374 гривні 26 копійок з такими складовими. Тариф на виробництво теплової енергії – 4377 гривень 83 копійки. Тариф на транспортування теплової енергії – 943 гривні 31 копійка. Тариф на постачання теплової енергії – 53 гривні 12 копійок. Тариф на послугу з постачання теплової енергії – 5374 гривні 26 копійок. Визначити, що тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії для категорії споживачів, бюджетні установи, інші споживачі, комунальне підприємство «Смілокомунтеплоенерго» діють на плановий період з початку опалювального періоду 2021 року до 30 вересня 2022 року. Тариф, встановлений пунктом 2, діє до завершення опалювального періоду 2021-2022 розрахункових років. Що складова тарифу, який сьогодні тут є, основною складовою тарифу є газ. Ми вклали для населення газ той, який вчора буквально ми озвучували про початок, приймали рішення про початок опалювального сезону. Сьогодні нарешті ми отримали додаткову угоду від ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» з підписаними цінами на газ. Зокрема, для населення 7,42, так як нам і обіцяли, для бюджету 16,800. Тому тариф для населення, згідно меморандуму, залишається на рівні минулих років. Тариф не підвищується, але складова газу тут підвищилась. І заробітна плата, електроенергія, і водопостачання, і водовідведення. А для бюджету, це, звичайно, для нас страшна ціна. Для міського бюджету 4007 гривень за 1 гігакалорію, тому що це зростає на 1400 гривень. Це навантаження для бюджету шалене, ну, на 30%. Але ми розуміємо, що без цього підприємство просто не зможе далі функціонувати і діяти. Сподіваємося, що держава все ж таки затвердить методику різниці в тарифах, надасть субвенцію, так як підписано в меморандумі, для неспроможних громад субвенцію з 4-го кварталу на різницю в теплопостачанню. Тому це вимушено, але для підприємства ми спочатку розраховували рентабельність, стартували із 12%, з 10%, з 5%. Дійшли до одного, але розуміємо, да, і кінцевий наш результат – це 0,1%. Сьогодні ми просто отримали додаткову угоду, тому провели тарифну комісію і сьогодні виносимо на затвердження даний тариф на послуги теплопостачання. Хотілося б запевнити мешканців міста, що послуги з теплопостачання для громадян міста не зростуть. Для інших категорій, для бюджетних категорій, для підприємств, установ, організацій, які відносяться до інших споживачів, тарифи зростуть значно. Але тут основним критерієм є складова газу, тому що для інших споживачів, підприємств, установ, організацій, які відносяться до іншої категорії споживачів,
ціна на газ складає на жовтий місяць 24 гривні 90 копійок за 1 метр кубічний. Що буде в листопаді місяці, на жаль, ми не знаємо. Але із гарних новин, що сьогодні була селекторна нарада із міністром розвитку громад Чернишовим, де були присутні представники ТОП «Нафтогаз Трейдинг», наше підприємство з 12,5 тисяч являється 240-м, які отримали додаткову угоду, підписану додаткову угоду на обсяги 1 і обсяги 3 для населення, для бюджетних установ. Всі інші в Україні поки що не підписали дані додаткові угоди і взагалі договори по бюджетним установам. Хотілося б на кінець зазначити, це нам дає право розпочати опалювальний сезон. Те, що я говорив, вчора ми прийняли рішення, тому КП «Сміла Теплокомуненерго» Юрій Миколаївич розпочинає опалювальний сезон з 25.10.2021 року. З понеділка ми запускаємо поступово всі котельні міста. «Сміла Енергопромтранс» – це приватна організація, яка діє у нас ТЕЦ. Ми також вчора спілкувалися, вони також розпочинають з 25.10.2021 року. Я думаю, що в понеділок у нас вже всі заклади і установи будуть розпочати опалювальний сезон, і на вечір будуть всі з теплом.